На Закарпатті наразі найгірші показники у реалізації децентралізаційних процесів. В області створено лише 6 ОТГ. На сьогоднішній день ми розуміємо, що обласна державна адміністрація повністю блокує процес децентралізації. Форум, який відбувся в минулому місяці, ще раз це підкреслив. Єдина Закарпатська область, де не прийнято перспективного плану об'єднання територіальних громад, який має затверджуватися на сесії обласної ради, єдина область. І пояснення заступника керівника обласної державної адміністрації виглядали дуже сумно і викликали сміх і обурення водночас у залу в присутніх керівників органів місцевого самоврядування. Рахівський міський голова додає, допоки не буде розуміння всіх навколо, що слово «добровільне об'єднання територіальних громад» – тимчасове явище, доти у цьому плані нічого не зміниться. Немає розуміння голови обласної державної адміністрації, немає розуміння відповідно голів районних державних адміністрацій на місцях, що цей процес є незворотній, він обов'язково відбудеться. Є воля керівника обласної адміністрації чи немає волі? Окрім цього, хочу сказати, що немає бажання йти у вибори окремих голів сільських і селищних рад. Немає бажання. Одні бояться втратити своє місце голови, другі не хочуть йти в вибори. У Рахові децентралізаційні процеси стартували ще у 2015 році. Однак відтоді і досі вони призупинені. На рахунок об'єднання процес на сьогоднішній день зупинився повністю. Рухи, які відбулися, відповідно, відбувалися у 2015 році, прийняті відповідні рішення сільських рад села Костелівка, Білень і Рахівської міської ради щодо об'єднання в об'єднану територіальну громаду з центром у місті Рахів. Ми отримали позитивний висновок щодо відповідності Конституції і законам України і відповідно видано від розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо створення об'єднаної територіальної громади з центром у місті Рахів. Розпорядження видано, якщо я не помиляюся, 9 листопада 2015 року і підписано Геннадію Геннадійовичу Москалю. 2 роки тому у питанні об'єднання більшу частину шляху пройшли. Залишалося ухвалити спільне рішення 2 сільських рад – Білена і Костелівки – та міської ради Рахова про проведення нових виборів до Рахівської ОТГ. Однак саме місцеві вибори у 2015 році дещо пригальмували розпочати. Ці рішення, які були прийняті попередніми керівниками, хочу наголосити. Сьогодні Рахівська міська рада повністю ініціює, підтримує процес, розуміє, що це є значно нові, більші можливості для розвитку громади. І водночас всі керівники, які йдуть у вибори, розуміють, що незалежно від результатів виборів, хто буде керувати громадою, сама громада отримує нові можливості. Це значно більші кошти, це значно більші повноваження. І це є розвиток територіальної громади на місці. До прикладу, Костелівський сільський голова зі свого боку пояснила ситуацію, яка склалася телефоном. У нас воно як? Я пояснила, що у нас трохи помінялася влада, і люди там щось бунтувалися, були збиралися, у нас робили це, тому що їх ніхто не питав, як, яким чином проголосовано було. Ну, у нас трошки така трошки критична ситуація, як і у Білені, розумієте? І з цим трошки пригальмувалося це. Наразі ж на Рахівщині чекають позитивного ухвалення рішень щодо децентралізації.